підприємництво має розвиватися. Розвиватися, платити податки. Більше 220 заявок ми отримали загалом. Завдяки неупередженій комісії ми відібрали 150 бізнесів, які отримують гранти. Проект BHA «Довіра» реалізується на території Львівської та Івано-Франківської областей і проходить він за фінансової підтримки американського народу. Ми релокована компанія, яка перевезла основне обладнання з СМТ Томаківка Дніпропетровської області. Ми виготовляємо екопакування дуже широкого спектру. Взагалі основна місія компанії – перехід від пластику, повністю його заміна на екоматеріали. За кошти гранту ми плануємо закупити універсально-фрезерний верстат, котрий допоможе нам обслуговувати наше обладнання, підтримати наші виробничі лінії. На сьогоднішній день компанія «Семкупах» у місті Самбір створила близько 200 робочих місць. А залучення нового обладнання дозволить, крім того, що зберегти ці робочі місця, а також залучити жителів громади та області на нові виробничі процеси. Тут можна побачити в сушарці гущу, яка зараз якраз проходить фінальний етап сушіння. Збираємо від кав'ярень, мереж АЗС. Ми робимо з кавової гущі декоративні аромасвічки, а також плануємо робити одноразовий посуд. Прототипи вже одноразових стаканів. Він є біорозкладним, його можна сортувати в органічну фракцію. Наше підприємство станом на сьогодні виробляє лінійку м'яких сичужних сирів, йогурт, кефір, масло, вершки та сири групи пастафілата. На сьогодні ми запланували нарощення кількості продукції і ми облаштовуємо два додаткові робочі місця. Саме на бізнесі тримається наше місто. Ремонт доріг, утримання парків, благоустрій – це все є кошти, які беруться з міського бюджету. А міський бюджет наповнюється завдяки підприємцям. Ця підтримка потрібна, оскільки вона дає можливість повірити, що ми можемо це зробити, не зупинятись і рухатись вперед.